Щорічно до інфекційної лікарні надходять у середньому 6 тисяч пацієнтів з кишковими інфекціями. Найбільшу кількість спалахів фіксують саме влітку. Пошкодження шлунково-кишкового тракту під час кишкових інфекцій супроводжується болями в животі, нудотою, блюванням, проносом. Основні джерела розповсюдження інфекції – брудні руки, заражені харчові продукти і комахи, які можуть переносити хвороби. Заразитися можна і після вживання харчових продуктів, інфікованих сальмонелами – м'ясо птиці, яєць, риби. Щоб не захворіти, необхідно виконувати методи профілактики. Руки ми повинні мити не тільки, коли ми приходимо з вулиці додому, але також і після посещення уборної, після контакту з животними, перед їдою і в процесі приготування пищі. Во время ігор в морі, якщо дитина маленький, не може себе контролювати, не бросайте його в воду, не делайте так, щоб він ныряв. Набирати в рот воду і уж тим более глотати її категорично не можна. Летом слід бути дуже внимательними, тому що всі хот-доги, пирожки, шаурма, яку вот продають, це все відноситься до дуже скоропортящимся продуктам і совершенно небезпечним. Карантин, кажуть фахівці, покращив ситуацію. Пацієнтів, які надходили до інфекційної лікарні з кишковими інфекціями, стало значно менше. Люди обратили внимание на то, что нужно себя защищать. Нужно носить маски, перчатки, чаще мыть руки, обрабатывать продукты, которые мы приносим из магазина.